Так, друзі, знову всім привіт. Сьогодні у нас 16 лютого 26 року. Ми знову даємо дотацію нашим бджілкам. Хата вулик, пасіка біля хати вдома. Щоб вони нам перезимували. Дали нам. Сімейка жива, бачите. Вони не сплять, вони працюють на тепло. І таке маленьке питання, маленький конкурс. Для чого призначені ці дві прорізи на рукавиці? Хто вгадає, перша людина отримує пів-літра меду, пів-літра пилку на вибір. Відправлю за свої кошти. Всім миру.